Первая очередь детской больницы «Ахмаддет» будет сдана в эксплуатацию в ноябре-декабре этого года. Об этом заявил премьер-министр Владимир Гройсман, который посетил сегодня строительство. Первая очередь – это лечебный комплекс площадью более чем 26 тысяч квадратных метров. Напомню, строительные работы в «Ахмаддете» были начаты еще в 2011 году, потом приостановлены в 2013, и вот их возобновили буквально осенью прошлого года. Полностью комплекс планируют сдать в 2019 году. Зараз вже питання організації нових тендерів на придбання додаткового обладнання. І тут до 15 липня має зробити своє домашнє завдання саме міністерство, щоб все було прозоро. Далі буде 2 місяці постачання, 2 місяці навчання працювати, монтаж і все інше в самій лікарні. Тому ми розраховуємо до 6 місяців ще потрібно, щоб завершити це будівництво.